Іменем героїв. Одразу три навчальні заклади міста назвуть в честь борців за незалежність України. Таке рішення озвучено на черговому засіданні виконавчого комітету. Так, зокрема, школа номер 28 носитиме ім'я дисидента та одного з ініціаторів проголошення декларації про державний суверенітет В'ячеслава Чорновола. Даний заклад знаходиться на вулиці імені В'ячеслава Чорновола. Проведено всі процедурні заклади, проведено відкрите громадське обговорення, педагогічні, батьківські, учнівські колективи школи підтримують дану постанову. І тому прошу вас підтримати, змінити назву Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 28 на ліцей номер 28 Івано-Франківської міської ради імені В'ячеслава Чорновола. Також на розгляді виконавчого комітету міської ради винесли постанову про присвоєння гімназії номер 2 імені Романа Шухевича. Таку ідею підтримали педагоги та учні. Окрім цього, цей навчальний заклад вже не буде гімназією. Виноситься рішення про те, щоб встановити ім'я другої гімназії, перейменувавши її в ліцей, ім'я Романа Шухевича, одного з найбільших, видатніших, як на мене, постатей національно-визвольної боротьби, символу героїзму українського народу. Третім перейменованим навчальним закладом стала школа ліцей номер 23. Відтепер вона носитиме ім'я Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.